У Миколаєві 22 травня 2023 року 9 миколаївців відзначили 162-ту річницю перепоховання українського поета Тараса Шевченка. Обговорили роль митця для України та поклали квіти до пам'ятника. За громадським порядком стежила поліція діалогу. Це дуже така знаменита дата, і вона пов'язана з історичним минулим нашого Кобзаря, з історичним минулим пророка української нації. Це події весь час відзначалися на початку 90-х років шевченківськими святами. Мені Олег Полішкаров розказав таку історію про Петербург, як вони знайшли місце, де був похований Тарас Шевченко. Вони знайшли на цвинтарі, довго ходили, там шукали, каже, і так вони не могли ніде знайти. А підійшли до того місця і каже, так наче визначилися, і на те місце, каже, сів голуб. Правда, на тому місці, каже, поряд ним стояла мусорний бак. Росіяни вони завжди так до всього українського відносилися. Ті далекі часи, коли помер Тарас Григорович Шевченко, знайшлися патріоти і виконали його заповіт. Та така подія, перевозка Тараса Григоровича з Канів на Чернечу гору. Наші туди часто також ми їздили, проводили там час. З 92-го року я ні одного дня перепоховання у Миколаєві Тараса Григоровича Шевченка не пропустив.